Інформаційний підсумок дня у випуску новин на 9 каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання. І сьогодні у випуску. Кінець карантину. Школярі Дніпра повертаються до навчальних закладів. Плюс один міжнародний рейс. Відтепер з аеропорту Дніпра можна дістатися Берліну прямим рейсом. У день столичного суду по справі Павла Шеремета у Дніпрі зібрався мітинг. Невдалий експеримент. Сплатити за проїзд в електротранспорті Дніпра через термінал більше неможливо. Ще два дні і вимушеним канікулам кінець. 17 лютого школярі Дніпра розпочнуть навчання після 11-денного карантину. Його вирішили не продовжувати, бо міський відділ лабораторних досліджень зафіксував зниження захворюваності на 27%. Усі заклади загальної середньої освіти невдовзі запрацюють у звичному режимі. Про це повідомила прес-служба міської ради. Суд у Києві, мітинг у Дніпрі. Із десяток міських активістів прийшли під стіни обласної прокуратури. Виступали проти засудження підозрюваних у вбивстві журналіста Павла Шеремета. Я нагадаю, автомобіль медійника вибухнув у центрі столиці влітку 2016 року. Цієї зими поліція затримала 5 ймовірних фігурантів провадження. 3 оголосили про підозру. Це ветеран АТО Андрій Антоненко, військова лікарка Яна Дугарь і дитячий хірург і волонтерка Юлія Кузьменко. Усіх підозрюваних тримають під вартою. З них лише Яна Дугарь під нічним домашнім арештом. Обидві жінки вимагали переглянути запобіжні заходи. Розгляд їхніх апеляцій призначили на 14 лютого. Саме цієї дати активісти Дніпра і вийшли на мітинг. Наполягають, справа шита білими нитками. Яна Дугарь була в цей час в АТО, коли її звинувачили. Якщо з відеоспостережень камер, то там чітко видно, що дівчина, яку підозрюють, вона не має тату на руках. У Яни Дугарь, і це доведено з 12-го року, є тату. Зараз відбувається підміна понять. Явно видно, що з героїв, патріотів намагаються зробити злочинців. Таке вже було в Україні, коли ми були в складі СРСР в 60-ті роки. Таке дуже нагадує 37-й рік. Просто пройти повз і сказати, що це справи Києва, що от вони там хай розбираються, а ми тут просто будемо жити, як нічого не відбувається. Так не можна, тому що кожен може бути наступним. Хотілося, щоб вони визнали, що вони роблять, вибачилися як мінімум. Попри протести, апеляційний суд Києва відхилив запити Яни Дугарь і Юлії Кузьменко. Усім нардепам, які були готові взяти підозрюваних на поруки, відмовили. Запобіжні заходи для обох лікарок лишаються незмінними. Новий аеропорт ще не збудували, але нові рейси вже додають. Із червня із Дніпра можна буде літати до Берліна. Продаж квитків вже відкрили. Вартість від 149 доларів. Забезпечує перельоти авіакомпанія «Роза вітрів». І також керівництво аеропорту анонсувало, що цьогоріч до Дніпровського аеропорту заходить 2 нові авіакомпанії, які поки що не розголошують. І в 2020-му дніпряни можуть розраховувати ще й на лоукости. За рахунок нових рейсів хочуть збільшити пасажиропотік. Зараз цифра менша за 1 мільйон на рік. А майбутній новий аеропорт дозволить приймати до 3 мільйонів пасажирів на рік. Сергій Криворотченко, перший заступник гендиректора аеродрому, говорить, що міжнародний аеропорт Дніпропетровськ зазнає таких змін вперше за 5 років. Досі тут працювало 3 авіакомпанії, а прямих міжнародних рейсів було 2 – з Тель-Авівом і Віднем. Влітку додаються кілька чартерних рейсів до туристичних міст. Я нагадаю, що кілька днів тому визначили переможця тендеру на проєктування злітної смуги нового аеропорту. Поки що все йде за планом. Відкрити новий аеропорт Дніпро планують у 2022 році. Планируємо закінчити в маї місяці з 12 по 25 окончательний ремонт нашої взльотної посадочної полоси для того, щоб повністю відповідати требованиям авіакомпаній, які пред'являють
по безопасности полетов в наш аэропорт. Рассматриваем вопрос регулярного сообщения с Турецкой Республикой в Австрию, в Германию, в Польшу. Стремимся к тому, чтобы лоукост-компания зашла с лета этого года. Лето у нас наступает с 29 марта. Не обязательно 29 марта, может быть, это будет с июня, но обязательно мы работаем над этой программой для того, чтобы лоукоста завести. Потому что я согласен на том, что уже запрос общества превратился в обиду общества на нас. Сплатити карткою за проїзд у дніпровському електротранспорті вже неможливо. Термінали, що встановили у вагонах першого трамваю, демонтують, а ті, що залишаються, вже не працюють. Що стало причиною згортання проєкту, знає Кирило Бережний. Пан Дмитро 4 роки працює контролером, перевіряє наявність квитків, в тому числі і в першому трамваї. Каже, дуже рідко натрапляють на пасажирів, які сплачують за проїзд банківською карткою. В основному люди розраховуються готівкою, пред'являють електронний квиток або електронний проїзний. Дуже-дуже рідко хто сплачує через валідатори. Дніпряни про можливість скористатися карткою знають. Однак такий варіант розрахунку у пасажирів не в фаворі. В принципі, не користуюсь, чесно. Я в основному как бы, налічка розплачуюся. Дуже рідко плачу там карти або якимось таке. Вот. Ну, как бы, я більше привик к налічці. Мені так удобніше, как бы, постійно как бы, налий в кармані. Мені так удобно платити. Все ж таки готівка, так? Да, да. Так удобніше как-то. Не задумуєшся. Все время какие-то деньги є в кошельке, поэтому лучше розплатитися уже так, чем думать, що надо карточку купити или еще что-то. Ну, а телефоном пользоваться просто не умею так. Готівка. Готівка. А чому готівка? Не знаю. Так комфортніше? Да. Ну, если бы была карточкой, было бы удобнее, потому что карточка всегда с собой. Наличка не всегда присутствует в карманах. QR-код. QR-код? Да. Ага. Чому саме QR-код? Так легче. Готівкою. Стандарт. Можливість розплатитися карткою за проїзд, зазначає очільник департаменту транспорту Дніпровської міськради, спільний експеримент міськради і Приватбанку. В 2017 році в першому трамваї Дніпра почали встановлювати термінали. Майже 2 роки експерименту показали, такий спосіб оплати не прижився. І на те є об'єктивні причини – технічні і економічні. Перший трамвай в день перевозить порядка, ну, плюс-мінус 60 тисяч пасажирів. Воспользовались посттерміналами. За декабрь, за весь месяц 3300 пассажиров. То есть я считаю, что это несоизмеримые вообще цифры. Постоянно возникали конфликты с пользователями этими терминалами о том, что терминалы не работают, то есть он просто висит банально, да, о том, что карточка не считывается, о том, что карточку вроде бы считала, но очень долго он обрабатывает внутри процесс. То есть это, ну, это и есть разговор о том, что у нас система не вдосконала была. То есть потому пришли к решению о том, чтобы это свернуть. В результаті проєкт з терміналами в першому трамваї закривають. Прибрати пристрої з усіх вагонів планують до кінця місяця. Натомість в департаменті обіцяють таки запровадити єдиний електронний квиток. Коли це станеться, питання все ще відкрите. Для цього, кажуть, потрібно вносити зміни до законодавства. В законі прописали, тобто пасажир повинен отримати білет або електронний білет. Так вот, что такое электронный билет, никто не разумеет до сих пор. Сейчас поданы определенные правки с нашей стороны в Министерство инфраструктуры. Как только это имплементируется, мы готовы этим заниматься. Там есть определенные правки, которые требуют изменения законов. А это голосование Верховной Рады. Кирило Бережний, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. За газ і його доставку з 1 січня сплачуємо окремо. Це для українців не новина. Утім, виникає багато питань, пов'язаних із тарифами. У Дніпрі за газ, як товар, кошти отримує розподільча компанія «Дніпропетровськгаззбут». А за доставку мешканці сплачують вже транспортному підприємству «Дніпрогаз». Це підприємство щороку розраховує для кожного споживача фіксовану суму до сплати. Имеется объем газа, который домовладение потребило в минувшем газовом году. Оно делится на 12 равных частей, и полученный объем умножается на действующий на данном этапе тариф на распределение природного газа. Утвержден тариф на распределение в размере 66 копеек за 1 кубометр без НДС. Этот тариф будет действовать с 1 января 2020 года по 30 июня 2020 года. С 1 июля 2020 года тариф на услуги по доставке природного газа для днепрян, для акционеров,
акционерное общество «Днепрогаз» утвержден в размере 77 копеек за 1 кубометр. Нова система тарифоутворення дозволяє користувачам зекономити, так кажуть у Дніпрогазі. Мовляв, до змін вартість доставки палива була вдвічі більшою. Якщо людина самостійно провела газові труби до свого помешкання, вона все одно має сплачувати за обслуговування та ремонти цих комунікацій. Адже безпеку подальшого користування ними забезпечує транспортна компанія. За це мусять платити і ті, хто підключений до газопостачальної системи, але за різних причин не користується газом протягом останнього року. Для них Національна комісія із державного регулювання готує окремі умови оплати. Голосувати за них планують у березні. Если это газовая плита просто, то есть газ используется для пищеприготовления, объем газа, который будет браться для расчета стоимости услуг по доставке газа, будет составлять 39 кубов в год. Если газ используется для подогрева воды и пищеприготовления, то есть есть газовая плита и газовая колонка, объем будет составлять 126 кубов в год. Если газ используется комплексно, в том числе для отопления домовладений, то эта величина будет составлять 314 кубов газа в год. Героїзм на Пентагоні. Борис Філатов нагородив 16 пожежних за успішну ліквідацію пожежі у малосімейці, що на проспекті Слобожанського. Гуртожиток спалахнув 9 лютого, близько 5 години вечора. Займання відбулося в квартирі на 6-му поверсі. З полону вогню площею 12 квадратних метрів рятувальники врятували 40 мешканців. Операція пройшла без жертв. Окрім грамот, вогнеборці отримали грошову винагороду із фонду міського голови Дніпра. Знайомтесь, це Олексій. Він працює в службі порятунку більше 10 років, а віднедавна ще й став героєм. 14 лютого його та ще 15 пожежних урочисто нагородили за порятунок мешканців малосімейки на Слобожанському проспекті або Пентагоні, як її ще називають місцеві з масштабної пожежі. Згадує, густий чорний дим рвався із вікон, затягнув увесь коридор. Найтяжче було те, що була велика кількість людей, яких потрібно було евакуювати. Коридори вузькі, багато кімнат, також були проблеми з електропостачанням. Нельзя було сильно тушити, тому що могло електричеством ударити людей, які знаходилися на етажі, на цьому, тому що коридор, третя квартира, виходить, спочатку, і відрізала всіх остальних від виходу. Вивільнити з вогню вдалося усіх, загалом 10 мешканців. Інші 30 були евакуйовані. 5 постраждалих одразу госпіталізували. Вони отруїлися чадним димом та отримали опіки. Їх на днях особисто провідав міський голова Дніпра. Поговорив з цими нещасними жінками, які лежать в четверці, і вони розказали, условно, як очевидці подій, як потерпівші, як це все відбувалося. І низький поклон за те, що так сработали, тому що вони кажуть, якщо б не ребята, то все. Я знаю в подробностях не від вас, а іменно від пострадавших наших потерпівших земляків. Нагородити почесною грамотою Дніпровської міської ради Булигіна Володимира Олександровича, старшого лейтенанта. За проявлену відвагу вогнеборцям виділили грошову винагороду з фонду міського голови Дніпра. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Зізнатися у коханні, подарувати валентинку чи зробити крок більш серйозний. 14 лютого всі закохані відзначають свято, а деякі пари в цей день офіційно реєструють свої стосунки. На Дніпропетровщині пар, що побралися саме цього дня, найбільше серед інших регіонів. Анна Вернігорова також пройнялася атмосферою Дня Святого Валентина. Я оголошую вас чоловіком і дружиною! Оплески! Рома та Аня відтепер родина. У День Святого Валентина вони побралися. Амур цілився у цю пару давно, але потрапив у ціль не відразу. Раніше ми зустрічалися на вулиці, як потім оказалось, ми пересікалися взглядами, пересікалися по роботі. Ну, от случай, як-то 5 октября 2018 року ми зустрічалися, і з 15 октября ми почали зустрічатися вже. Амур попав. День Святого Валентина для нової родини тепер точно незабутній. Батьки не стримують сліз та емоцій. Молодята ж дякують їм за те, що навчили кохати, адже саме з любові починається нове життя. Не схибив Бог кохання у випадку Олі та Валери. Молодята віддали один одному серця близько року тому.
нервують, переймаються за весілля гостей та за подальше спільне життя. Адже Амур цього разу працював не один. У напарники запросив Лелеку. А що, да. Що тут планувати? 14 сентября. У Чечелівському радці 14 лютого з'явилися на світ майже 20 нових комірок суспільства. Ще декілька хвилин і ось вона, новонароджена родина Комар. Чи готові ви створити сім'ю? Нести відповідальність за щастя коханої людини, за благополуччя в родині. Дозвольте запитати вас, В'ячеславе? Так. Дозвольте запитати вас, Олена? Дуже готова. В нашій області саме у День всіх закоханих в цьому році назавжди віддали своє серце один одному понад 200 пар. Вони офіційно зареєстрували свої стосунки. У Чечелівському жраці, як символ вічної любові, молодятам дарували червоні троянди та намагалися віддячити Амуру, який знов заточує стріли та шукає нові цілі. Анна Вернігорова, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. І це всі матеріали нашого випуску. На продовження інформаційного блоку буде про спорт і погоду. Я з вами не прощаюся. В актуальному інтерв'ю буду спілкуватися із Наталією Будяк. Вона директорка Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Будемо говорити про майбутні реформи у медицині. Залишайтеся.